Вірменія посилила воєнний стан. Тепер Україні про армію можна говорити або схвально, або нічого. Критикувати обороноздатність не можуть ані держслужбовці, ані журналісти. Останнім показали розтрощений храм 19 століття. Азербайджан звинувачення в цьому відкидає і водночас демонстративно фільмує, як відвоює місто за містом. Дивіться. У даху величезна діра, всередині суцільні руїни. Вірменський собор 19 століття встояв під час війни в Нагірному Карабасі в 90-ті. А нині став мішенню ракетного обстрілу з боку Азербайджану, твердять у Вірменії. Кажуть, сусіди гатять в історичні і культурні об'єкти та мирних громадян. Прикро, що в нас такий сусід. Боляче дивитися на понівечені стіни собору. І боляче усвідомлювати, що в світі ніяк не реагують на те, що в нас відбувається. Під час канонади у підвалі храму саме ховалися люди. Ця жінка з дітьми знову спускається до єдиного, доступного для неї прихистку. Бо від її будинку вже нічого не лишилося. У Баку відкидають усі звинувачення в поціленні собору. І твердять, це спроба противника спричинити ще й релігійну ненависть між вірменами-християнами і азербайджанцями-мусульманами. Натомість поширюють відео обстрілів своїх територій з боку Вірменії. Це азербайджанське місто Барда, від якого лишилися самі руїни. По ньому знову завдали удару вірмени і за це дістануть удар у відповідь, погрожують у Баку. А ось кадри з міста Геренбой. Тут гатили по дворах. Господарі вціліли, але втратили худобу й домівки. Бої в Нагірному Карабасі поновилися наприкінці вересня. Вірменія й Азербайджан звинуватили одне одного у провокаціях. І відтоді невизнана республіка знову стала гарячою точкою на мапі світу. У Степанакерті, столиці Нагірного Карабаху, люди ховаються у підвалах. Отці, браття, всі будуть стояти до кінця і все. Наш народ не зламіть. Ця земля наша була і буде наша, і все. Майже 30 років країни-сусідки ворогують за Нагірний Карабах. Етнічні вірмени вважають ці землі своїми історично. Однак територіально вони належать Азербайджанові. І допоки із Заходу лунають заклики до діалогу, Азербайджан бере під контроль місто за містом у Нагірному Карабасі. Напередодні звільнили Горадіс. Раніше свій прапор азербайджанські військові встановили у Джебраїлі та ще 9 населених пунктах. Ганна Ільїних, програма «Вікна», СТБ.